6 квартир за адресою Зрічанська, 6/3, вже 9 днів без газу. Люди кажуть, офіційно блакитне паливо їм відключили через профілактичні роботи, а неофіційно – через борги сусідів. Йдеться про власників ось цієї квартири. Газівники не можуть їх піймати, тому зіштовхують сусідів лобами, аби ті самі змусили платити за рахунками, кажуть жителі цього будинку. Самі ж не розуміють, чого вони мають конфліктувати через газові борги сусідів. Я особисто запитала майстра «Хмельницьгазбуду», чому відключене газопостачання, він мені відповів – через борг вашої сусідки, яка проживає в цоколі в 57-й квартирі. Її борг становить, якщо бути точними, 6999 гривень станом на момент 23 серпня. Тоді газ відключили нібито для профілактики і мали подати до кінця дня, та більше не подали. Тепер замість блакитного палива із конфорок – тиша. Ну, ви чуєте, що звуку? Це звук безпосередньо від електрики, що включається. Газу, звуку ніякого немає. Пані Людмила показує ось таке, здавалося б, забуте приладдя – кип'ятильники. Ними гріє воду, щоб хоча б помитися. Бо ж централізованого постачання теплої води у будинку теж немає. Купили для того, щоб підігрівати воду. Тому що в мене належного, комфортного, я так вважаю, повсякденного життя тут немає. До години часу вони гріють. Є, звичайно, більший, але він дуже швидко перегоряє. Зараз буду платити за комунальні послуги, то я вже порахую, скільки там на лічильнику набігло. Хоча я знаю, що не дуже багато цього світла. А поруч із плитою – індивідуальний лічильник газу. Саме за його показами жінка сплачує рахунки. Тому і має так само особистий контракт із газівниками, які мали б надавати їй якісні послуги із газопостачання. Газівники ж стверджують, намагаються саме це і робити. Спочатку була профілактика, аж раптом… Знайшли якби цей витік газу, через те ми змушені були припинити газопостачання на цей стояк, перелічні ці квартири. Потім, після того, як ми усунули цей витік газу, наші працівники спробували відновити газопостачання. Ми встановлюємо прилад, який показує нам, що система герметична. Ми зробили цю перевірку в 64-й квартирі, і цей прилад нам показав, що система не герметична. А далі ще й знайшли порушення правил безпеки газопостачання, через які не можна відновлювати подачу газу. Про борги сусідів тут ні сном, ні духом. Я не маю інформацію про борги. У нас боргами займається другий відділ, але нам для того, щоб відновити, зараз у нас не йдеться питання про борги, а йдеться питання в тому, що не герметичний сам газопровод. Скоріше за все, саме у тій квартирі, котра боргує за газ. Та потрапити до неї газівники не можуть. А сусіди дати згоду на відключення бояться, хвилюються, що ті будуть мститися. Ситуація патова. Юристи ж кажуть, жителям цього будинку треба відстоювати свої права у суді. Якщо надання цих послуг газопостачання є індивідуальним, тобто кожна квартира обладнана лічильником, особовим рахунком, і кожен власник сам сплачує за такі послуги, то відповідно і кожен на це відповідає. Відповідальність за свої дії. Колективна відповідальність тут виключається однозначно. Звичайно, що люди мають захищати свої права. Або звертатися до суду, звертатися до органів антимонопольного комітету. Саме там людям, аби розвіяти будь-які сумніви у правдивості газівників щодо витоку газу, радять звертатися до спеціальної експертизи. Її у нас проводять представники НКРЄКП. Це державний регулятор, котрий слідкує за ринком комунальних послуг в Україні. Та й газівники мали б саме у судовому порядку повертати гроші підприємству. Але вони так не чинять. Щонайменше у цьому переконана пані Олена. Вони прийшли до мене, я їх впустила. Не сказала, що в мене заборгованість, так я її маю, але сказала, що числа 16 вересня я її погашу, так як купили квартиру, робили ремонт, зараз це дуже все ж таки складно робити, жити треба теж, їсти теж треба. Ну і вони сказали, що ми відключимо, я кажу, ви не маєте права, треба судове рішення. Вони мовчки пішли. Та недалеко, до сусідів, а там за перевіреною схемою. І знизу мені дзвонить сусід, старенька людина після інсульту, що «Леночка, як же так, ми із-за тебе без газу, ми не можемо кушати, приготувати». Я почала заспокоювати, казати, що по-моєму профілактичні роботи, кажу, а якщо дійсно я навіть винна, вони не мають права відключати вас. І віриться, бо ось цей пан, вийшовши із ось цього автомобіля, не на камеру, безцеремонно запитував, чи не забагато журналістам скандалів, що з газконтори приперлися і сюди. В самій газконторі, звісно, люди ввічливі. Кажуть, перед тим, як відключати абонента, кілька разів надсилали попередження. Рекомендований лист попередження надісланий був 26 березня. Доручення на припинення газопостачання надавалися вже транспортній організації 16 квітня, 15 травня, 14 червня, 10
липня і 3 серпня. А ще запевнили, якщо відключатимуть пані Олену від газопостачання, ніхто із її сусідів не постраждає. Якщо питання стоїть вже про припинення газопостачання і сусідам, поясню, що необхідно просто газівникам потрапити у сусідню квартиру для того, щоб припинити газопостачання у дану квартиру, про яку йде мова, але сусіди з газом залишаться. Тож ми продовжуватимемо слідкувати за цією темою, аби ті, хто справно сплачує за послуги, не відповідали за борги своїх сусідів. А інформацію про боржників не розповсюджували майстри, які до неї діла не мають. Наталка Бахамен, Сергій Рибчинський, Юрій Сова. Підсумки тижня.